Auf geht's, Jungs! Auf geht's, Jungs! Вот эти показывают сибнецы. Снова с вами на 12-м международном турнире 4 региона за Европы. И стартовал первый сибнецах. И вчерашний матч про них мы зараз нагадаем. Немеччина, Франция, Румыния и Украина. Традиционные змагания перед 15-річниками в рамках угоди 4 региона за Европы. І старте розуміння. Два поєдинки відбулося. В першому поєдинку команда з Майєна. Французька зараз вийти сам на сам і з рахунком 4-2. Браво нашому голкіперу, який вчора один м'яч забив, а третій удар м'яч полетів в стінку. Теж наш розставник вас в той кут і забив. Отже, 4-2 і за Романом ці змагання. Незвично доволі Романом. Перемога оцінюється 4 очки. Віро, аузен! А відповідно, коли команда виграє Попереду французи 4 очки, на другому місці команди Чернівецької області 2 очки, 1 очко у Швабії німецької і нові попуску команди з Сахари з Румунії. Дивитися, потужна підтримка команди з Румунії. Вчора аналогічно було з сильній формі, сильній футбол, так відповідно, переважно жорстка форма у команди Швабії. Ми бачимо, що як не дивно, в атаці поки що вилучить Сахари. Команда, яка найчастіше за ці попередні 12 років опинялася на четвертій позиції, сьогодні переважає сильно німецьку футболу. Землі Баварія, а назва Баварія, тому багато кому про що говорить. Команда з Сухяри. Ворота. Орган, let's get it, лаут, да сай. Ворота. Тома Тіга. Гравці номер не вичинив. Шостий номер не вичинив. Десятий Адріан Магопар. 17-й номер Лоресто. 17-й Адріан Магопар. 16-й Антон Сабан. Потужної підтримки, чернівцям, першими збиває в рахунок сьогодні.
президент Румунії, сусідньої країни, сусідньої для організаторів 12-го етапу, тобто 12-го турніру, що регіонує Європа. Хто забив, так і можна, далі про склад, саме до нас дякую, Роберт Марін, четвертий розван Амарії. І що зараз показує мови Дмитро Гамаль, що будуть. Sag mal zu Noah, der soll uns hier absetzen. Das sind drei Stürmer. Hey Noah! Hallo! Ich hab den Tag vor. Сьомий Катерин Дастову, 14-й Леонел Дама і 8-й Кларин Матюк. І команда з Квабії. Ми бачимо, що декілька разів, яка за початку вихідки, збиралися залити німців на тому, що вони намагаються вважати, що Noah, Fabi! Hi! Da müssen wir stärker werden. Da drinnen, zentral! Але право, тому що він виступив і перевивав у цей потенційний вихід саме сам. Отже, у воротах у команди з Вагою перший нам другий номер Алекс Венер, третій Лукас Зінгерле, четвертий Тай Раунер, п'ятий Феликс Тейбок, шостий Ноан Піскарев, сьомий Міран Тая, восьмий Міхаел Раун. І відбилися зараз на десь проблем. Тобто спочав дев'ятий Лукас десятий Фабіан mal raus da! Ні, не проходить цей пас.
Hey, da, ist ein Spieler! Ja, hier steht es, was ist denn jetzt eigentlich? Noah, Alter, mach doch nicht weiter! Hey, da flaggt ein Spieler, Noah! Ja, der sieht das, oder? Перервав. Май, брав си до вас. Атаку, точно перфонаци, че се мрази в ръце в начине. Но обаче наше Алима е че едно складичен запас и капитана команда Слави и вчера набрал си един друга, като друга загнил, че е перфонаци на червоно. Мики шнел, ден тик, мейш! Спочатку Leute, was ist denn? Ja, Alex, außen, auf geht's. Ну, у нас финал назначился, как то ли, запустил
Я не розумію, що ви писали протокол, не знаючи, кого вони випустять в основі. Це цікаво. Цікаво буде, коли чи буде міняти, але не затупиться в бік. Ніхто не подумав, напевно, що перевірити, чи всі гравці вийшли на поле, які у нас фігурують в основному складі. Напевно, одного ми такого вірити, за ними теж не було. Auf geht's Michi, auf geht's Michi! Hey! Перехопи не можна було от одразу пробити, там голкіпер був на теперах. Тепер вже пізно. Пробуває Дубастан. Але момент був 30 секунди цього, коли гарна зона, і він визначив прямо на суперника. З одним дотиком теоретично можна було відправити його в ворота. Ну, не зміг, та й не збирався, тобто, можливо, не бачив. Ми робили цю ситуацію, але він не вистачає діла. Вчора, до речі, після поєдинку з Дінтяном виконали пенальті 4-2. Керівник мав цю владу, Михайло Попієв. Був емоційний, він любить спортом, виконання декларує саме так. Потрібно стати на емоцію, всі хлопці мали видати за виконання. Через якийсь час з частиною з нашої команди так і буде. Сподіваємося, що більшість з них зможуть догратися до команди містрів скоро нашої команди, тому що навіть на що. Не по одинокій випадку, коли Астабай, посидик! Ги! Команда повітного дивізіону. Ендевек, лойте! Ей! Офкець, Ноа! Темпо! І не проходить. Das ist alles nichts Genaues. Mensch! Не так давно були перспективи навіть, скажімо так, достроково відносно до того плану, який озвучує можливо там керівництво футбольної клубу Тулина і зокрема на перед сезонній конференції. Він зараз наставник через 4 роки. Шалмити! Коли ми, на жаль, вирішили припинити цю працю до фінансування клубу і навіть цей вже один заєць відкликати, що ця інформація офіційно вже донесена до футболістів і він вже повідомило, що вони ще шукали команду, що лише потрібні кошти, а зараз команда може це не означає, що зовсім буде зустрічати, я думаю, що будуть і керівництво клубу, і керівництво міста і області. Власне, подвійні позиції, так будуть шукати можливості альтернативного фінансування, альтернативної держави. І навіть вчора була оприлюднена вже перша така заява на продовження заходу, скажімо так, пропозиції запису від голови адміністрації Михайла Попієва. Бачимо, що команда сьогодні дуже небезпечна, пробуває дев'ятий номер німецької команди. Кенді, коли буде, або воно безпечно. Тобто, вона прям народна команда. Багато
Krasovi. To su vaša vlastna predstavlja. Ovo su Залишається один нуль на користь. Aber jetzt genau das machen, was ihr vorher gesehen habt. Nicht nur verbal hier. Rüber, Lukas. Ну, тим часом, ми будемо десь на побудові, бо тут та основа.
на поворотах, так, лучше пробити поворотах, через задню сітку залізну ззаду. Буває, що в кількох поворотах вирівальники, які знаходяться на позиції без добру повітання, з нашої сторони, вони можуть здатися, що м'яч вилітає у ворота і відповідно. Тривога, тому що зрозуміло, що я приходила їхні плани. Поразка від Січави. Команда, яка вчора розташувалася від нуля. Це файна з метрів від лінії основного майданчика. Це може бути дуже небезпечно. Зараз поворота, зриває. Зриває в. Що має м'яч вийшов до того, як навіс Шваб. Він виконувався вступний другий номер. Алекс Дениш. Він вчора в запасі, що виконує замінився. На другому поверсі. Це боротьба. Це буде м'ячем, що зараз мало би так спокійно ворога Січави, але ось так і полетів випередив сьомий номер цієї грає дев'ятого номера Січави Дедіка, називаємо деякі місців Січави, ситуація був секрет того, що палку вилювають на трибунах за команди Січави. Прізвище є явно українська стрільба. Цікавилося одним тренером Ляєм, падав Алекс Слави ще до того, як до нього торкнувся. Борт один якісний. Високо проєктовує м'яч. Звідси двоє одразу влади на правому фланзі атаки опинилися. І тепер
на то, что мы выиграли. Я могу и зараз, могу пап. Його там було по ногах, але... І що? Ви ще так не знову показує. Менше, Ярик! Hey, Leute! Los! Noah, auf geht's! Markus, Diego! Проходить, але... Але є
Sicher, Leute, sicher, Leute. Ei, was sind das für Dinger? Зараз прорвається команда з Румунії, пробуває і трішечки м'яч пролітає повз і трішечки не встигає там гравець на цей простріл. Цю рахунок якраз першими у нас включався. Фаворитом у цій парі є що Шваби. Шваби французами пісню вибивали цей турнір за попередні етапи, так називають етапи. Це ясно етап, а сезону можна назвати. І цікаво якраз Ja, Michi, das ist scheiße in der Position zentral. Piro, nach hinten weg. Tragisch, wie er sich Er muss wahnsinnig Kampf und Kraft aufbringen.
оборонець, але промахнув по м'ячу, впавши там рукою мене, дивлячи, яка у нього тут не було бути вилучення, а так, звісно, посадився. Далі його добили. Так, я добив. Зараз ключовий у виконанні сучасної команди, він вже благодарні на план переводить, буде, напевно, ще один навіс. Ні, вирішив прийти і зараз буде штрафний, 11-го номера Даніеля Бостана. Збиваю на лівому фланзі атаки і показую їм, що постраждав, показую, що просить відвести стрімку. Положені. Попутно рятую від холоду знімальну групу через CTV. Щось він так візуально оцінив відвести стінку. І зараз розіграв опліція, як активно почав раді просинувати спочатку. Ну, не знаю, напевно, хтось повірив на свої сили. Richtig, Außenmänner. Wie einfach ist der Fußballspiel. Lukas, nächstes Mal muss er die anspielen. Eine Aktion, okay? Nächstes Mal einfach immer variieren. Asche, okay, weiter, Ake. Першу половину залітів. Ти номер пробуває і забуває! Красен гол! Дубль оформлює гравець з Сучава. Дубль! Відбиває Адріана Магопата, і він знову виводить команду Сучава вперед. Фантастично. Дійсно, що для Сучава це просто фантастичний успіх на цю хвилину. Вони знову повели в рахунку. Як себе поведуть цю ситуацію в Нильці, що важко прогнозувати, тому що вони однозначно будуть чекати дати дуже говорів, як власне не робили на тому думку. Ну, знаєте, приблизно може бути цьогорічний подію. Тобто, Alex, nimm die Balle in den Arm, schau! Du nimmst ihn nicht direkt, Kai! Відскочити від поразки, зараз непогана ситуація, можна пробувати, забуває! Третій наш фантастика, просто фантастика. Відскок, я зловив цей м'яч, ми побачимо номер життя, який вже бив. Просто красний гол забуває. Дивиться так на 17 номер, це якраз провести. Зараз ви знаєте, що він
Що, не було офсайду, не було офсайду, і зараз якраз автор м'яча пішов рятувати там ситуацію, жінати на тим, нікого позаду. Якраз лов точно, а ось потім він не встиг, можна вирізувати на припадку. Зараз перепрошувати за те, що там він зняв у нього з ноги, а це 15 номер Бенні Сашра. Це ще якось на борту, тому що бензинний закрат. Зараз йому було вкрапити. Так, що робота медичного персоналу, це позиція. Офіцера вчора, зачасто зберігав кадр, не так відбувало збережу. Не хотіло б воно саме так помінятися для уваги, але зараз була робота в ринку. Сьогодні ось впала цілі довець з Німеччини, то замінили ще першу тайну. І таким чином, я думаю, що була заміна здається команда Січава ще до того, як почався матч з Англією. Вона звертає увагу на те, що 17 номер, який власне зараз забив третій м'яч, він робить передачу. Дивіться, що друзі, є по ледні зміни свою роту просто захисник Сваблі, п'ятий номер Фелікс Кайзер. Коліном перервав цей просто. Ви знаєте, що так він би одразу не виглядав, що може бути на тільки волосся до атаки. Ніч розгорнули на німецькі ворота, але зрештою дуже добре і навіть ледь-ледь ясно пішов пас на голову зону. Це номер, там що робив, що він зараз почав, він зрозумів, він давно мав би вийти з зони офсайду. Ми бачимо, що він там переговорює щось сам номер. Отже, маємо ми середину другого тайму, першого поєдинку другого дня стадіону Європи. Тобто 3-1 рахунок, такий сенсаційний рахунок на користь команди Січави. 3-1, і німці поспішають, тому що поступають в цьому поєдинку. Це номер просить вибрати лошка, це не так, що відчистити, не треба на репок, що обмежився усними зауваженнями.
vrea să se vede să se manifeste masiv de jos, Брудно зібрався, просто брудно. І показується всі, що потрібна допомога, на жаль, і знову треба вибігти. Знову треба вибігати. Ну, навіщо це було? Ні, я не знаю. Ну, якщо б це був не товариський турнір, то я думаю, що це ще важкий річник, коли німці, я думаю, що неприємно, що їхній гравець так брудно зібрав, 12 номер активного спейса. Яка була потреба зараз цю ситуацію так діяти, ну, не знаю. Дуже швидна була ситуація, поставлю на декілька виглядало, що свідомо Спайсер йшов голкіпера, можливо, десь там на емоціях, оскільки не дійсно діє Тома Ліга, і щось так вирішує його таким чином вивести з гри, ну це не робить честі. Ми якраз говорили про те, що велика увага приділяється спецвуванню, спеціальні дружні, які між молоді цих регіонів, 70-го року, власне, Європи. І танцювальна частина відбувається, дівчата, Biro, außen! Was ist denn jetzt voll faul? Du musst dich so miterleben, wie du bist. Das ist doch jetzt voll faul. Ich muss mich ja eh schon in dem Problem.
Jetzt, Markus! Auf geht's! Lukas! Рахунок пробиває, забиває! Хет-трик! Хет-трик 10-го номера! Хет-трик, вон, друзі, 4-1. Рахунок стає. Ось це так розв'язка. Це так розв'язка команда Січави, яка вчора поступилася французам. Тут вигуки Романі з Кенівець трибун. Забиває четвертий м'яч, рахунок стає 4-1. Ось так. Ось так і це вчора, тому що після вчорашнього другого дня, ось так і наш суддівський колега виховував випущеність, мовляв, вчора. Мовляв, чернівців. Такі! Такі! Яком? Перемогу тому, що ми тоді показали якісь якісні футболкарні виробники. Ну, тому що раз радуємося, це треба бути ясно, що є різні матчі, різна гра, різні обставини. Дивіться, як зовсім інакше Yeah.
феномена. Тобто Антон Садин пішов з поля, а Флорин Мотлюк, про це про що ми говорили. Петрика, Андреа Магу Павку, ну і Павка не дуже класно. Пробиває, пробиває, повністю право дев'ятку, повертає після цього 12 номера Адріана Борисович. Auf geht's, Alex, wenn's geht, Alex. Lass die Stutzenzahlen weiter. Felix, du bestimmst. Дев'ятий номер пішов в поля, 15 з'явився. Дев'ятий номер це Кузьмін Музюк, а 15-й Богдан Флори. Богдан Флори. Музюка. І атака правим флангом. Зараз готовий одразу Богдан був підключитися, але ці ситуації він не зміг дійти до неотримого пасу. Зараз передача в центр, перекопує голкіпер Гумінців на Абухана на мячі був перший. І вперед вибиває аут, прямо в руки наставнику команди Сучава. Це космічки на трибунах. Нагадаємо, що при Гумінцеві, я надію, дивиться ці матчі турніру 4 регіони Європи. Матч, перший матч другого ігрового дня. Зараз публічна мінка Славія Німеччина. Фантастична розв'язка. 4-1. Сталося. Оцю Сучави, хто це був. Auf geht's, Miro, komm, macht euch heiß jetzt langsam. 10 Minuten nur noch. Oder 12. Alle stehen nur rum und gucken nur. Steig. Und weiter, Leute. Alex, komm, wenn's geht, komm. Zu nah dran, Archiv. Переграли по пенальті. Klappe, Markus, bleib mir Markin. Lukas, außen. Das ist jetzt wurscht. Wie machen wir das nicht? Da geht ja Zeit drauf. Ist ja blöd. Ja.
Du bist doch schneller wie der. Lauf 10 Meter, legen auf rechts. Зовсім не за їхніми
нормально, все отбывалось, все мало поединку. И хорошо, можно пробовать, но нужно там еще один на лист, так, на лист повторюется, але... Все, нам надо залезть голову, Катерина Дасткову, залезть голову, Ось, перезвонив з Сократом, в запасі був, і
просто сегодня уже написал, записал и открыли бэк. Перемогою нам сильно.